це те, що видно, що ми є ще одне річ. Знаєте? 20 июля 14 год, Харків, 18-21. Хотілося б говорити за добро і за позитив. І, знаєте, боротися не проти когось, а боротися за те, щоб злі стали трохи менш злими, за те, щоб погані стали трохи краще, якось так. І цей от момент загибелі абсолютно, взагалі не те, що без новинних, а просто яким жодного до цього відношення немає людей, він покращив. Але, на жаль, мене вразило ще і інше фото. Фото терориста, який як трофей тримав отак от ведмежа. Теж багато хто це фото бачив. Цих самих терористів, які не знайшли нічого іншого, як перед об'єктивами міжнародної служби CNN розкрадати ці трупи і витягувати цих залишків літака, ці дютіфрішниці, коньяк, там якась там горілка, дуже їх пити. Знаєте, це... Я не хочу казати про весь Донбас, бо фраза «Услышьте Донбас» стала такою вже дуже. Але у цих покидьків Донбаса весь світ і почув, і побачив. Покидьків навіть не стільки Донбаса, покидьків взагалі покидьків, російських покидьків. І ще скажу, що в цьому є оптимістично. Знаєте, ми маємо справу з не дуже розумними людьми. Абсолютно. Суто з точки зору логіки. От ми побачили, яка в них... Знаєте, що ми побачили з цієї історії? Ми побачили, яке у них військове керівництво. Я скажу так, ніяк.